Привіт, красуні! Я знала, як довго ви чекали цього відео, тож сьогодні у нас будуть пусті баночки. За той період, поки я не знімала відео, їх вже в мене зібралося дуже багато, тому буде аж 3 відео. Я поділила, як завжди, баночки на категорії, і сьогодні я вам розповім про пусті баночки для обличчя, а також декоративну косметику. А почну я свій огляд із ось такої баночки з-під крему About Face. Я не пам'ятаю вже, який від нього був ефект, але добре пам'ятаю, як він відблискував на обличчі і покривав моє обличчя такою ліпкою плівкою. Мені це не сподобалося. Я його в основному наносила після скрабів, після якихось підсушуючих, очищаючих масок і тільки перед сном на ніч. Не скажу, що він прям дуже крутий, десь на 3 з 5. А далі я вас познайомлю із дуже великої кількості пустих баночок від фірми Яка. Це український бренд, з яким я познайомилася у цьому році. Він дуже бюджетний і по своєму складу мені він дуже сподобався і підійшов для моєї шкіри. А що саме? Я полюбила ось таку пінку для вмивання. Вона дуже легка і гарно підходить для моєї комбінованої та жирної шкіри. І щоб ви розуміли, наскільки я люблю цю марку, дивіться. Перший. Другий, третій, четвертий. І це тільки ті, що я зберегла. Тобто, маю сказати, що це класний засіб. І зараз я користуюсь також їм. Але я брала для очищення шкіри і для чутливої шкіри. І скажу, що вони трошки відрізняються, але все одно класно працюють і дуже бюджетні. Із цієї ж лінійки я користувалася ще 2 засобами. Це молочко для зняття макіяжу та флюїд для обличчя. Я користувалася як кремом звичайним. Молочко дуже гарне, не щипає очей, але рідкувате. І змиваю макіяж так собі. Скоріше підійде для легкого зняття макіяжу. У мене він не водостійкий, але все одно хочеться ще більше жирності до цього молочка. Але достатньо гарний засіб, якщо у вас молода шкіра. Що стосовно флюїду, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, який він був, тому що пройшло десь 5 місяців вже точно, коли я це купувала і пробувала. Але мені сподобався аромат, він такий був не аптечний, але схожий на щось трав'янисте. Та, пам'ятаю таку думку, що я вже якнайскоріше хотіла ним закінчити користуватися, але не пам'ятаю чому. Може тому, що тут багато мілілітрів і хотіла спробувати ще. Але зі 100% впевненістю я рекомендую ці засоби вам. І вони дуже-дуже бюджетні. Ну, а після фірми Яка я вирішила податися у експерименти та також спробувати український бренд під назвою Sein. Я користуюся їхніми масками для обличчя і просто кремом для обличчя. І хотіла скористатися також пінкою для вмивання. І вона мені, на жаль, не сподобалась. Якось вона швидко закінчилася, мала неприємний запах і не дуже класно очищала шкіру. Неприємно на дотик після цього засобу, тому я добила до кінця всю баночку і більше цей засіб не купувала. А закінчила я свої експерименти із пінами для вмивання на оцих 2 баночках. Перша баночка – це Доктор Санте із огірком. Нормальний, легкий засіб. Я також змивала ним макіяж. Нормально, що сказати. Але, звичайно, після цього засобу треба зволожувати обличчя. Що стосується ось цього Елен, він мені сподобався більше. Але все одно це було щось не те. Вони такі, знаєте, як сказати, коли вода жорстка, ви відчуваєте це на обличчі. Те ж саме ось про ці вмивачки. Начебто все добре, але щось не так. Переходимо до кремів для обличчя. Хочу вам показати кремік від фірми Eveline. Я його купувала вже давненько із кокосиком. Він дуже такий щільний, дуже зволожуючий і дуже має класний аромат. Я його використовувала і в день, і на ніч, і мені він дуже зайшов. Хоча в мене шкіра не суха і незвичайно вона в мене більш жирна. Я думала, що він мені зробить її ще більш блискучі, але все обійшлося. Він також бюджетний, я думаю, що я обов'язково куплю його ще раз, особливо зараз, коли зима.
І другий кремик, який я вже закінчила, це від доктора Санте, також із огірком, як я вам показувала, вмивачку для обличчя. І ось цей крем мені дуже сподобався, я їм користувалася осінню, я їм користувалася влітку. І також, мабуть, ще раз повторю, в нього така м'яка текстура. І знаєте, я от беру в руки цю баночку і пам'ятаю, що він був класний. І перед тим, як перейти до декоративної косметики, я вам покажу те, що мені дуже не сподобалося і що я вам не рекомендую купляти і використовувати, тому що може бути біда. Ось така штука. Якщо хто пам'ятає, дуже популярні були декілька років тому ось такі ось масажери для вмивання вібруючі Foreo Luna. Я дуже хотіла собі оригінал, але він коштує дуже-дуже дорого, і навіть міні-версія була для мене недоступна. І ось на просторах полиць Єви я побачила ось такий замінник, який коштував, це, до речі, фірма About Face. Він коштував дуже-дуже доступно, я вирішила його спробувати, звичайно, як же ж я собі його не куплю, якщо хотіла Foreo Luna. Не скажу, що я була дуже здивована ефектом. Скоріше, це було неприємно їм користуватися, тому що ця жорстка вібрація, вона була просто досить неприємна. І коли я його перший раз підзарядила, на наступний раз він вже не працював, а працював тільки від підзарядки. Звичайно, повернути до магазину я вже не могла, тому що пройшло 14 днів. Я попросила мого знайомого, щоб він подивився, в чому річ, чому так все не працює. І він сказав, що у нього такий акумулятор, який може зірватися. Якщо пам'ятаєте, були такі випадки, коли телефони, у телефонах акумулятор, батареї, вони спалахували. І сказав, якщо б ти ще раз їм один або два рази скористалася, то могла би залишитися без обличчя, тому що тут дуже маленька батарея, але вона взривається так, що людям відриває вуха, руки, пальці. Може не рука, а пальці. Я не повірила, але потім загуглила і виходить, що так, це дуже небезпечно. Все, досить про погане, давайте про хороше. Давайте перейдемо до декоративної косметики. Цього разу я викидаю аж 2 палітри відтінків тіней. Перші і другі. Перше – це фірма Ruby Rose. Мені вона сподобалася, бо тут дуже багато відтіночків, і вони всі підходять до мого кольору обличчя та очей. Друга – це Glambi. Вона має також класні відтінки, якими я думала користуватися на якісь свята, Новий рік, день народження. Але насправді вони виявилися дуже пігментними, дуже такими насиченими, що я просто не змогла їх нікуди використовувати, тому що це були би просто, був би просто не днівний, а якийсь нічний макіяж. А ось друга палеточка, вона ще дійсне до квітня наступного року, та я її вже використовувати не буду. Треба дуже сильно нашаровувати всі відтінки на око, щоб вони трималися. Але ж дивіться, яка палітра. Якщо у вас є дитина, яка хоче почати користуватися косметикою, я думаю, що ось цей варіант вам підійде. Швиденько покажу вам 3 консилери, котрі в мене закінчилися цього разу. Перший – це Catrice Camouflage у відтінку Light Beige 02. Вони змінили текстуру, і тепер вони зовсім не light beige, а такі, знаєте, під загоріле обличчя. Тому я ще один замовила, мені дуже подобається навіть ця змінена формула. Другий консилер – це Glambi. Він мені зовсім не сподобався, тому що він в мене просто розслоївся на олію та на саму основу. Я не знаю, чому так сталося, але користуватися їм не змогла. Дякувати Богу, що він коштував всього на всього 45 гривень, але ж за 45 гривень я ні разу ним не скористалася, тому не знаю, що вам казати, не купуйте. І третій консилер – це моя любов Amphinitone від Maybelline. У мене відтінок 02,
але я не бачу. А, Natural. Також мій улюбленець, я користуюсь їм періодично, дуже подобається, але зараз вони, як на мене, стали трошки дорогі і вже не вписуються у цінову політику бюджетної косметики. Але дуже-дуже рекомендую, не перший рік вже користуюся, мені дуже подобається. Що стосується тональних основ, в мене закінчилося всього дві. Перша – це Catrice HD Liquid Coverage, дуже сподобалася, вона класна. Є ще така сама у Evelyn, але її я не пробувала. Дуже хотіла купити ще одну, та вона закінчилась на сайті. Якщо вона з'явиться, я обов'язково куплю ще раз. Другий тональник, він не такий крутий, як перший, але все одно класний. Це Ingrid. Цей крем має ефект фотошопу, але тільки в тому випадку, якщо ви підберете правильний тон. Я завжди в цьому просто лузер, тому я купую світлий і темний, і їх змішую, в мене виходить ідеальний просто тон обличчя. Особливо, якщо у вас немає ніяких прищечків, то цей тон просто фотошопить ваше обличчя. Він коштував десь 400 гривень, це не дуже бюджетно, але для того, щоб спробувати один раз, я думаю, що варто віддати ці гроші. Ну що, першу частину пустих баночок ми з вами освоїли. Дуже буду чекати коментарі, де ви пишіть, що ви використовували із цих засобів, а що хотіли би спробувати, або на що я вас відмовила звернути увагу. Буду дуже рада коментарям. А ми з вами побачимося у наступному відео. Всім до побачення!